І про тарифи, і про політичні підсумки тижня ми поговоримо з нашими гостями. З хвилини на хвилину до нас приєднається Альона Шкрум, народний депутат від Батьківщини. А поки ми почнемо розмову з Микитою Потураєвим, депутатом від «Слуги народу», політтехнологом, який опікувався цьогорічними виборами. Пане Микито, я радий вас привітати. Дякую, що прийшли. Добрий вечір. Ну, давайте з тарифів і почнемо з теми сюжету. Що з ними буде? Уряд уже пообіцяв, що їх не будуть підвищувати. Це, безумовно, напевно, непогано. Але з огляду на те, що вся передвиборча кампанія, дві кампанії, будувалися на тому, що їх будуть знижувати, цього навряд чи достатньо для нашого населення. Ну, це, по-перше, не зовсім стосується нашої політичної сили або президента України, тому що лозунги про зниження тарифів, вони були в центрі кампанії зовсім не у нас. Ми завжди казали про те, що проблема не в тому, що у нас за високі тарифи, проблема в тому, що у нас за низькі доходи людей. І в першу чергу треба працювати і концентруватися на тому, щоб люди більше заробляли, щоб насправді навіть ті, хто вже не може заробляти, пенсіонери, щоб пенсії зростали. Та, значить, а все це може відбуватися лише завдяки зростанню економіки. Але президент дуже жорстко і чітко сказав, що наша мета полягає в тому і звичайно, завдання уряду полягає в тому, щоб тарифи в структурі виплат або людини, або домогосподарства не перевищували 15%. Тому що коли вони сягають 50 чи навіть більше відсотків, це неприпустима ситуація. І він, як ви пам'ятаєте, вчора під час марафону сказав, що якщо тарифи будуть зростати, відносно доходів населення, то уряд буде за це відповідати. Пане Микито, ви мене поправте, якщо помиляюся, але все ж таки мені здається, що ось ця роз'яснювальна робота про 15, не більше 15%, що тарифи не мають зростати, що всі ці гасла з'явилися лише буквально кілька тижнів тому. А передвиборча кампанія все ж таки не будувалася на цих. Ну, я все ж таки один з авторів того, що ми казали під час виборчої кампанії. Я точно пам'ятаю, що ми проговорювали з кандидатом в президенти, що потім, значить, виписували в якості, значить, наших програмних заяв, або що потім наш ми прописували для нашої політичної партії. Знову таки, хочу ще раз наголосити. Адміністративне зниження тарифів нічого, крім корупції та занепаду української економіки, не дасть. А працювати треба над тим, щоб зростали доходи. І уряд вже запланував зростання прожиткового мінімуму, зростання зарплат, зростання пенсій. Тобто ця програма вже буде виконуватись, починаючи з наступного року. Що стосується можливого збільшення тарифів, то ми зробимо все для того, щоб воно не відбулось. Єдине, я не хочу брехати, наша партія відома тим, що ми ніколи не брешемо. Ми ж розуміємо, що якщо ціна на нафту стрибне за там $100, то це відобразиться на тарифах в Україні. Ну, зрозуміло, пані Альоно, от ваша партія якраз і будувала свою кампанію на гаслах, що потрібно зменшувати тарифи, і це можна зробити. Чи є, чи бачите ви зараз такі можливості, щоб тарифи не те, щоб не підвищувалися, ну, а хоча б трошки знизилися? І, можливо, ви можете порадити партії влади цей механізм. Ну, по-перше, доброго вечора. Доброго вечора. По-друге, дійсно, ми не просто можемо порадити і готові допомогти абсолютно от прямо зараз і вже вчора, насправді. А ми подали законопроект до Верховної Ради. Ми обіцяли 8 законопроектів до виборів. Ми подали ці 8 законопроектів. Зараз подали ще 2, в тому числі про те, що український газ має бути відданий на потреби українського населення. Українського газу вистачає на сьогодні для того, щоб задовільнити потреби населення. Це означає, що автоматично формула може бути переглянута. Питання не в тому, що тарифи зависокі, вони зависокі. Питання в тому, що вони формуються непрозоро. До сих пір вони формуються непрозоро, до сих пір там є корупційна складова, і цю корупційну складову треба вивертати. І я точно знаю, що Юлія Володимирівна знає, як це робити, і тут ми абсолютно готові допомагати. Юлія Володимирівна передавала і пану Зеленському особисто ще на початку минулого місяця. А мені здається, законопроект зареєстрований вже в Верховній Раді? Цей законопроект зареєстрований. А буде він розглядатися? Один з перших був зареєстрований фракцією Батьківщини. Пане Микита, він буде розглядатися? Чи це питання до профільного комітету? Звичайно, тому що любий законопроект має пройти профільний комітет. Як пройде, так будемо дивитися. Я дуже сподіваюся. Ну, ви знаєте, про газ українського видобутку вже говорять, ну років, напевно, 20. Да? І завжди. Всі політичні партії, коли йдуть до влади, вони обіцяють, приходять до влади, вони забувають про те, що можна опалювати газом власного видобутку. Як ви вважаєте, ну тільки чесно, покладучи руку на серце, це
політична спекуляція чи реальний механізм? Ну, по-перше, так було. Колеги, так було. У нас були періоди, в тому числі за прем'єрства Юлії Володимирівни, коли віддавався український газ на потреби населення. Спекуляція була в тому, що компанії, які не для потреб населення купували дешевий газ, а потім його перепродавали дорого. Виходить, що ви зараз владу звинувачуєте в тому, що ця влада теж не хоче використовувати український газ. Пане Микит. Ця влада не хоче робити прозорими ці тарифи. Ми будемо чекати тарифи прозорими. Тарифи настільки прозорі, наскільки вже можуть бути, тому що вони формуються з ринку. Є ринок, який формує ціну. Немає ринку, немає ринку. Ну, ринок – це коли ви можете обрати одну або іншу компанію. От в Великобританії, наприклад, де я навчалася, ринок є. Я можу обрати компанію-постачальника. У нас монополія, у нас немає ринку. Давайте зразу робити ринок, але правильно цивілізований. Ви знаєте, що зараз і НАК «Нафтогаз» вже починає трансформації, які від нас очікують наші західні партнери, які, до речі, нам потрібні для закупівлі газу. Так що ринок складається. Я хочу нагадати, що скільки було лякалок, вибачте, коли починав працювати ринок електроенергії, що тарифи зростуть, будуть взагалі непідйомні і так далі. Однак ринок запрацював, хоча не все було дійсно готово, навіть ми пропонували відкласти трохи, ринок запрацював. Ми бачимо, що ніякого збільшення ціни на електрику не відбулося, а ціна ринкова, прозора, ось вона. На столі. Друзі, одну фразу я скажу. Дивіться, чому дуже важливо, щоб громадяни не переплачували за ці корумповані тарифи, щоб вони не віддавали там 15, 20, 30%. Тому що якщо люди віддають все на комунальне господарство, там на комунальні тарифи, і у них не залишається грошей інвестувати в економіку, економіка падає. Нам треба, чому треба давати субсидії, щоб у людей з'являлися ці гроші фізично, не зменшувати субсидії, а збільшувати, на жаль. Тому що ці гроші вони інвестують в українську продукцію, в українські там товари, в українську промисловість, купляють, економіка починає працювати як колесо. І нам з вами треба почати ж так зробити, щоб економіка запрацювала. Ось Альона, і все. Я можу вам, ну, ви ж знаєте мене особисто, і можу вам точно сказати від нашої партії, що ми, звичайно, подивимось на ваші пропозиції. Якщо вони реалістичні, а ми віримо, що вони реалістичні, тому що ви всі фахівці, якщо вони дозволять нам економічно, без втрат для економіки, робити зниження, будемо це робити. До речі, про субсидії буквально два слова. У вас був чудовий сюжет. На жаль, Альона трохи запізнювалась, пропустила. Я з інтересом подивився. Це теж одне з стратегічних напрямків. Теплі кредити, розширення таких програм з енергозбереження, щоб люди могли отримувати гроші і впроваджувати у себе на рівні квартири, вдома і так далі. Сучасні технології з енергозбереження, енергоефективності і так далі. І, звичайно, субсидії – це дієвий механізм, ніхто його скорочувати не буде. Це те, що зрозуміло. Єдине, що я можу підсумувати, ми з вами продовжимо через кілька хвилин, але поки цей блок підсумовуючи, я можу вам сказати, що і вам дуже потрібно дуже багато думати про тарифи на наступний опалювальний сезон, і не тільки, тому що все ж таки ви, як політехнолог, не дасте мені збрехати, вдарить це і по партії влади, і по президенту, навіть не підвищення, але вдарить це, Альона, і по тим фракціям, які є у парламенті. Так що працюйте ретельніше над цим питанням. Далі ми проговоримо про Київ, який вже давно вимагає від Верховної Ради ухвалити новий закон про столицю. Цей документ справді на часі, бо законна схема роботи міської влади явно застаріла. Але коли депутати нарешті дійшли до розгляду законопроєктів, у Києві не зраділи. Кажуть навіть, що центральна влада хоче встановити повний контроль над найбагатшим містом України. Продовжуємо розмову з нашими гостями. Нагадаю, на мої питання відповідають Альона Шкрум, народна депутатка від «Батьківщини», та Микита Потураєв, депутат від «Слуги народу», політтехнолог. Пане Микито, так що буде з законом про столицю, коли можуть ухвалити остаточний варіант, та варто готуватися до виборів у Києві цього року чи ні? Я відверто скажу, що я належу до тієї групи у нас в фракції, яка вважає, що цього року це було б надто швидко. Я взагалі вважаю, що варто проводити вибори по всій країні раніше, ніж восени наступного року, але після того, як ми запровадимо черговий етап децентралізації, і для цього нормативна база вже майже готова. Цим опікується комітет, де працює мій колега і товариш близький Олександр Корнієнко, перший заступник голови фракції. Він якраз дав з цього приводу декілька докладних інтерв'ю.
Ну, подивимось, це в будь-якому випадку буде рішення фракції. А наскільки багато в вашій фракції депутатів, які дотримуються вашої точки зору? Ми не рахували поки що. Ще буде дискусія. Ще буде дискусія, тому що ну, на столі, як то кажуть, мають лежати всі проекти. Не лише, підкреслюю, закон про столицю. На столі має лежати закон про столицю, поруч з ним дорожня карта по децентралізації, і тоді подивимося все в комплексі і фракцію. Пані Альоно, у «Батьківщини» є зауваження до закону про столицю, і чи готуєтеся ви вже про всяк випадок до виборів? У Києві, зокрема. Про всяк випадок ми не готуємося до виборів. Зауваження у нас величезні, ми не голосували цей закон про столицю. Ну, в двох словах, що трапилося. Да? У Києва забрали місцеве самоврядування, забрав його Янукович, забрав повноваження обраного мера, забрав райради, скасував взагалі райради. Хоча у нас в одному районі міста Києва проживає більше людей, ніж в деяких європейських країнах ЄС, наприклад, в Ісландії. Да? Тому, що треба було зробити? Треба було ще за 5 років, які пройшли, Петру Олексійовичу і пану Кличку повернути місцеве самоврядування, прийняти правильний закон про столицю. Вони цього не зробили, тепер вони от наступають на ці свої граблі, але насправді навіть зараз «Слуги народу», замість того, щоб повернути місцеве самоврядування, буквально закон там на 3 листочки можна було б написати і повернути і районні ради, і повноваження меру, на жаль, написали величезний закон, дуже поганої якості, це я як юрист можу сказати, саме тому я за нього не голосувала. Я думаю, що киянам не потрібні ні магістрати, ні ратуші, ні повноваження мера, які прописали мої колеги зі «Слуги народу», наприклад, підписувати міжнародні договори, неконституційні і дуже небезпечні ці повноваження. А киянам треба, щоб їм повернули можливість самим розпоряджатися фактично ну, своїм життям, мати місцеве самоврядування, мати районні ради, зупиняти незаконні забудови в законний спосіб і таке інше. У вас була можливість усі ці зауваження донести до представників «Слуг народу»? Так, тут «Слуги була народу». Можливість. Ви дослухалися, ви це чуєте, чи ви все ж таки... Я, по-перше, був у відрядженні. По-друге, так, я був з колегами на виїзній сесії ОБСЄ. Я очолюю українську нашу парламентську делегацію там. По-друге, це комітет Альони. Вона, звичайно, в цьому фахівець. Я з цікавістю слухаю зараз критику. Наскільки я дивився закон, там дійсно дуже багато новел. Ну, я б сказав, таких кардинальних просто новел. Але, знаєте, мене це не лякає, тому що, ну, по-перше, є час ще до другого читання. Значить, я так розумію, що дискусія буде йти. З приводу цього законопроекту. Так, об'єктивно. Об'єктивно йде, чесно вам скажу. Чому йде на більшість дискусія, не звертає уваги? Іде дискусія. Ми спілкуємося з паном Гуріним, наприклад, одним співавтором законопроекту. Я готую свої поправки, фракція готує велику кількість своїх поправок. Просто концептуально, я тут, до речі, погоджуюся зі своїм колегою, що ми не можемо змінювати правила для Києва, встановлювати префекти, робити окрему виборчу систему, окремі повноваження мера, окремі повноваження депутатів, ніж у всіх інших містах України. Тобто я тут абсолютно погоджуюсь з вами, лише з вами не погоджується більшість частина нашого комітету чомусь. Давайте зробимо реформу децентралізації загальну і дамо всім префектам однакові повноваження, всім мерам однакові повноваження, і Київ не може обирати свого мера по іншій виборчій системі, ніж Дніпропетровського. Ну, єдине, що тішить в цьому питанні, що дискусія все ж таки є, і монобільшість все ж таки та прислухається до представників. Давайте не називайте нас монобільшістю. Ми просто партія. Ви самі себе так назвали, пане Микито. Я вибачаю, це не я придумав цей термін. Ви навіть гордилися довго цим терміном. Дуже коротко, 15 хвилин. Коли ви вже вимкнете свій турборежим? Я думаю, що вже журналісти зі стажем втомлюються слідкувати за новинами зради. Ми з нього поступово виходимо, тому що у нас був пакет законопроєктів президентський, який президент позначив як невідкладний. Через це, звичайно, і власне питання турборежиму. Ну, ця тека постало. Вже закінчується? Вона вже закінчується, у нас вже пішли друге читання. Я думаю, що ми вже досить скоро, ще до Нового року, перейдемо у режим... Ну, от тоді, вже, от тоді почнеться найцікавіше, коли ці закони роботи нарешті почнуть працювати або не працювати, ой, буде нам що аналізувати. Поки я вам дякую, на моє питання відповідали Альона Шкрум, «Батьківщина», та Микита Потураєв, депутат від «Слуги народу». Дякую. Дякую. Дякую.